Вітаю уряд, вітаю міністра, вітаю комітет Людмили Денісової за важливу роботу. 288 голосів за. Депутати прийняли пенсійну реформу. Основна її мета – скасувати так звану зрівнялівку. Але рішення, яке ухвалили народні обранці 3 жовтня, стосується, по суті, не одних тільки пенсіонерів, а й кожного з нас. Але про все по порядку. Осучаснення пенсії, як її називають, стосується в тому числі стажу та віку. Останній не змінюється, пенсійний вік таким і залишається – 60 років. Але от зі стажем суттєві зміни. Ще до кінця цього року мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію – 15 років. Та з 2018-го він повинен бути уже 25 років. І з кожним наступним роком він буде збільшуватися. Особа, яка має на 1 січня 2018 року стаж 25 років, вона зможе скористатися виходом на пенсію в 60 років. В подальшому до 2028 року ця норма буде збільшувати на 1 рік стажу. Тобто, якщо людина в 2019 році буде мати 26 років стажу, вона скористається правом виходу в 60 років. При цьому, як стаж, будуть зараховуватися навчання, військова служба, декретна відпустка та догляд за дитиною до 3 років, в подальшому до 6 років, догляд за пенсіонерами, інвалідами першої групи та підприємницька діяльність. Якщо ж все рівно потрібного стажу немає, його можна купити. Попередньо тільки 2 роки. Договором добровільної участі на сьогодні передбачено сплату внесків в сумі 704 гривні за один місяць. В подальшому, як буде зростати мінімальна заробітна плата, так відповідно буде зростатиме ця сума, але на майбутнє у нас передбачено, що так, коефіцієнт 2 за перший рік, це буде складати близько 17 тисяч за рік. Про перспективу стажу у 35 років закарпатці дивляться, каже, по-різному. Одні поки не задумувалися про пенсію, дехто вважає, що це не так вже й багато, а хтось припускає, що доведеться таки купувати його. На заході люди спрацюють набагато довше. 25 я вже маю стаж. Нормально. Тому що людям треба чимось займатися. Якщо людина починає працювати, там майже там отримала освіту, почала працювати десь біля там 25-30, то до 65 і відносно нашої, ну, і харчів, і прочого, мало хто дотягне. Так що треба зробити майже, ну, на 5-10 років менше. Бо я приватний підприємець, і мого стажу мені точно не вистачить. Але кажуть, що можна буде купити, ну, будемо надіяти, що не будуть такі великі гроші, які вони пропонують заплатити за свій стаж. Забагато це 35 років стажу. Ну, зависимо, яка робота. Все залежить від роботи там. Є там важкості роботи, там є легка робота, є важка робота. Є версія, що пенсійна реформа повинна мотивувати молодь. Я думаю, що наша держава поки що настільки слабка, що всім дати пенсію 10 тисяч – це нереально. Я думаю, що пенсійна реформа дає шанси молоді. Молодь має задуматися, на що вона хоче жити. Я різні роботи мала. Я була викладач, була державний службовець, тепер не державний службовець. Я так думаю, що 35 – не забагато. Щодо розрахунків пенсії. Згідно законопроекту, осучаснення пенсії буде здійснюватися з урахуванням середньої заробітної плати по Україні. Тому для працюючих і непрацюючих пенсіонерів вона зросте майже втричі. Якщо в людини була заробітна плата, коефіцієнт заробітної плати становив одиницю, яка в свій час множилася на 1197 гривень, і це була його середня заробітна плата, то на сьогодні цей коефіцієнт буде множитись на 3764 гривні. Тобто ми розуміємо, що середня заробітна плата кожного пенсіонера зросте, яка береться для розрахунку пенсії, буде збільшена майже в 3 рази. Наступним кроком буде визначення мінімальної пенсії для непрацюючих осіб. Для тих, хто не має повного стажу і хто не має права на пенсію. Якщо ви отримували 949 гривень, то після отримаєте 1373 гривні. Однак, якщо ваш стаж перевищує потрібний, ви маєте право на разову щорічну мінімальну надбавку, яка буде збільшуватися з кожним підвищенням мінімалки. То я ще так сяк начальника ходив, маю якусь пенсію. На жінці на 1300, а їй треба 2000 на ліки. Харчування, комуналка, медикаменти – все це дороге, скаржаться пенсіонери. І ті гроші, які наразі отримують, їх замало. 1489 гривен. И может там еще сколько-то копеек. Инженер с образованием совсем. Чуть, может быть, я работала в НИИ, у меня муж на заводе, у него 2500 гривен пенсия. Но у нас это полностью уходит на оплату за квартиру. Без особых запросов, ну, 1006-7.
Я вот так считаю. Без особых запросов. Жить просто в Украине. Категорично ні, не вистачає тої пенсії. Що пенсія 1300 гривень, то пенсія. Що це за пенсія? Десь 5 тисяч хоча б, щоб ми хоча б і то хліб, масло, щоб ми могли як пенсіонери квартплату платити, цю комунальні услуги заплатити. Вода дорога, 20 гривень у нас не стоїть. Світло дороге, газ дорогий, 7 гривень. Кото видів, коли був газ гривня, а він тепер стоїть 7 гривень ще, то газ. Газ. На 10 я би так змогла потрішки прожити. Реформа також передбачає, що вчителі, лікарі, державні службовці, судді отримуватимуть пенсію за загальною системою, а силовики та військовики – за спеціальними умовами. До того ж, працюючі пенсіонери зможуть отримувати пенсію та заробітну плату у повному обсязі. І якщо президент підпише законопроект у жовтні, пенсійний фонд готовий виплатити осучаснені пенсії та доплатити надбавку тим, хто її цього місяця отримав за старим зразком.